будьмо уважні. Одного разу, проходячи, Ісус побачив чоловіка сліпого зроду. Спитали його учні: «Учителю, хто зрішив, він чи батьки його, що він сліпим родився?» Відповів Ісус: «Ні він не зрішив, ні батьки його, але щоб діла Божі виявилися на ньому. Поки дня я мушу робити діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якої ніхто не зможе діяти. Поки я у світі, я світло світу». Сказавши це, плюнув на землю, зробив грязі слини і помастив грязю очі сліпому і сказав до нього: «Іди вмийся в Силамській куполі», що у перекладі означає «посланий». І пішов той, умився і вернувся зрячим. Сусіди ж ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили: «Чи не той, що все сидів і жебрачив?» Одні казали: «То він», інші: «Ні, але подібний до нього». Він же каже: «Це я». І спитали його: «Як прозріли твої очі?» Він відповів: «Чоловік, що зветься Ісус, зробив грязь, намастив мені очі і сказав: «Піди до Силаму і умийся». Пішов я і умився, і прозрів». Вони його спитали: «Де він?» Каже той: «Не знаю». І ведуть того, що був сліпий, до фарисеїв. Була ж субота, коли Ісус зробив грязь і відкрив очі йому. Фарисеї спитали його, як він прозрів. Він сказав їм: «Він поклав мені на очі грязь, і я вмився і бачу». Деякі з фарисеїв казали: «Цей чоловік не від Бога, бо не шанує суботи». Інші ж мовили: «Що може грішний чи може грішний чоловік такі діла творити?» І виникла серед них незгода, і знову кажуть сліпому: «Ти що кажеш про того, що відкрив тобі очі?» Той відповів: «Він пророк». Однак юдеї не вірили, що він був сліпий і прозрів, аж поки не покликали батьків того прозрілого і спитали їх: «Чи то ваш син, про якого кажете, що він сліпим родився? Як же воно, що він тепер бачить?» Батьки його у відповідь сказали: «Знаємо, що то наш син і що сліпим родився, а як він тепер бачить, не знаємо, і хто відкрив йому очі, не знаємо. Спитайте його, він дорослий, скаже сам про себе». Так казали його батьки, бо боялися юдеїв, юдеї бо вже були змовилися, щоб виключити синагоги кожного, хто його називатиме Христом. Тому батьки його сказали: «Він дорослий, його спитайте». І вони покликали вдруге чоловіка, що був сліпий, що, та кажуть йому: «Віддай славу Богові, ми знаємо, що той чоловік грішник». Озвався той: «Чи він грішник, не знаю. Знаю одне, я був сліпий і тепер бачу». Вони йому сказали: «Що він тобі зробив? Як він відкрив тобі очі?» Той відповів: «Я вже казав вам, і ви чули, що іще хочете чути. Чи ж не хочете і ви його учнями стати?» Ті з лайкою накинулись на нього і сказали: «Ти його учень, ми учні Мойсея. Ми знаємо, що до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідкіля він». У відповідь чоловік сказав їм: «То ж то воно й дивно, що ви не знаєте, звідкіля він, а він відкрив мені очі. Знаємо, що Бог не слухає грішників, а хто боязливий і чинить його волю, той його, того він вислуховує. От віку не чувано, щоб хто відкрив очі сліпому зроду. Якби він не був від Бога, не міг би зробити нічого». Ті у відповідь йому сказали: «Ти увесь у гріхах родився і нас навчаєш», і прогнали його геть. Довідався Ісус, що вони його прогнали, і, зустрівши його, сказав до нього: «Віруєш у Сина Чоловічого?» Той відповів: «Хто він, Господи, щоб я увірував в нього?» Сказав йому Ісус: «І ти бачив його, і той, хто говорить з тобою, це він». Тоді той сказав: «Вірую, Господи», і поклонився йому. Слава тобі, Господи, слава тобі. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскрес!
воистину воскрес. Дорогі Христі, ми сьогодні знову чули дуже довгий уривок з Євангелії від Івана. Ті уривки тому такі довгі, тому що Іван старається докладно описати події і історії, в яких він брав участь. Інші евангелисти, Марко, Матей, Лука, вони також описують те, що досвідчили від інших, також те, що бачили самі, але для них ті особисті такі історії і докладні описи подій, людей, довгі діалоги, можливо, не настільки є важливі. Для Івана воно є важливе. Через то минулої неділі була дуже довга історія про самарянку, сьогодні ще довша історія про сліпородженого. І в всіх тих історіях є у Івана певні важливі елементи. Це протиставлення світла і темряви дня і ночі, знання і незнання. В сьогоднішній історії всі ті елементи є об'єднані, бо на початку ми чуємо, як Ісус каже до своїх учнів, що Він є світлом для того світу, а ті, хто хочуть Його позбутися і не хочуть Його слухати, є темрявою. Що через Нього приходить правдиве знання у той світ, а кожен, хто своїми знаннями, своєю людською логікою і правилами користується у своєму світі, не знає правдиво суті ні себе самого, ні світу, у котрому живе. І тому та історія, яку ми сьогодні чуємо, вона є такою довгою, бо усі проблеми в світі, вони є складні. Ісус показує ту проблему протистояння тих, які впевнені у тому, що вони все знають, що вони є просвітлені, що вони на всьому розуміються, отих юдейських старшин, і того простого, справді дуже простого чоловіка сліпородженого. Він не мав можливості ні вчитися, властиво в тому часі мало хто мав ту можливість, але ще й через свою сліпоту він був обмежений у пізнанні світу навколо себе. Ми чуємо з тої історії, що він був жебраком. Ну і властиво, що людина з такою складною інвалідністю, можемо сказати, могла зробити у тому часі. Сліпі, криві, кульгаві, то були перші, як то кажуть, кандидати на те, щоб десь сидіти і жебрачити, бо вони не могли собі самим дати ради. То ще не був час інклюзивного суспільства, коли люди старалися допомогти усім. Можливо, то інклюзивне суспільство, у котрому ми живемо зараз, неможливо, але 100% є власне наслідком християнського впливу на усвідомлення людей, на те, що кожна людина отримала від Бога гідність, і ту гідність ми хочемо шанувати. У тому часі ті люди були на найнижчому щаблі суспільства, і вони були якоюсь мірою приречені не вийти поза те, до чого їх то суспільство прирекло. Сліпий від народження, жебрак і все. А оті всі інші вчені, які з ним сперечалися, оті всі інші, які вважали себе надзвичайно поважними і важливими у юдейському суспільстві, вони, як не дивно, не мали тої людської мудрості і розважливості в доброму значенні того слова, щоб побачити, що те, що навколо них діється, є надзвичайне і особливе. Той сліпороджений, якого Ісус оздоровляє, він поволі доростає до розуміння того, ким є для нього той чоловік з Назарету. Що то не просто пророк, не просто цілитель. Що це є в дійсності світло, яке не тільки дає йому побачити світ навколо себе, не тільки оздоровляє його очі. Він, Ісус, є світлом, який дозволяє йому побачити правдиву сутність усього світу і себе самого. І тому в кінці той сліпороджений, ми чуємо, не просто дякує Ісусові. Каже Іван,
поклонився, прославив Ісуса, визнав Ісуса Сином Божим, Месією і навіть, певно, правдивим Богом, бо для Івана це є один з важливих моментів. Іван у своїй Євангелії хоче показати і показує на прикладі усіх тих дій, які Ісус зробив, що Ісус є правдивим Богом. Очевидно, кожна історія, вона має відношення до нас з вами. Можливо, ми не сприймаємо світло і темність у таких містичних образах, як то робить Іван. Для нас це просто пора дня. Зараз є час світлий, прийде ніч, буде час темний. Можливо, ми не сприймаємо напругу між знанням і незнанням як щось настільки глибоке. Хтось з нас щось знає, хтось щось не знає. У своєму незнанні ми часом є покірні, а часом стидливі. У своєму знанні ми часом також є покірні і пробуємо допомогти тим знанням іншим, а часом дуже гордовиті і пробуємо іншим показати, наскільки ми краще на чомусь розуміємося. Іван хоче представити нам оту напругу між світлом і темрявою, між знанням і незнанням, не як наші якісь щоденні досвіди отаких простих людських відносин. Він хоче показати нам істоту наших стосунків з Богом, показуючи негативні відносини з Богом юдейської старшини через їхню самовпевненість, через їхню затуманеність у тій самовпевненості, через те, що вони не бачать того, що є правдиве і добре. Показати правдиве світло, яке просвітлює людину на прикладі того сліпородженого, як Ісус змінює його життя. І для нас, сьогоднішніх, важливим є зрозуміти, а хто для нас є світлом і де ми шукаємо правдивого знання. Це є складне питання, бо хоч, напевно, ми себе якоюсь мірою визнаємо християнами, великою мірою визнаємо християнами. Молимося, є присутні в церкві на спільній молитві, приступаємо до святих тайн. Але Ісус хоче просвітити ціле наше життя. Не тільки якийсь момент в тому житті, ціле наше життя. У сьогоднішньому бюлетені знайдете три запитання. То не є запитання, які я видумав, і запитання, які ми знайшли десь на просторах інтернету з католицького університету одного. Там, власне, з нагоди тої Євангелії були три запитання, які, мені здається, що для нас сьогоднішніх є не менш важливі, аніж тоді, коли Ісус оздоровлював сліпородженого. Запитання просте, чи Ісус є моїм світлом? Хто для мене є світлом? За ким я іду в тому житті? Не тільки ми можемо сказати, десь, знаєте, в такий момент нашої глибокої побожності, що так, Ісус є моїм світлом. Ми мусимо відповідати на те питання кожного дня, і в понеділок, і вівторок. Там, де ми є в нашій роботі, і передусім, певно, в наших родинних обставинах. Усі ті моменти, вони є для нас важливі, тому що той, хто для нас є світлом, той, котрий нас провадить, завдає напрямок нашому життю. Ісус провадить нас до життя вічного. Людина, куди вона може мене запровадити? Куди я сам себе можу запровадити? З людського досвіду знаємо, що людина дуже часто запроваджує себе у злобу і ненависть. Ви знаєте, знову ж таки, вертаючись до війни в Україні зараз, ота вся ідеологія самовпевненості руского міра, то є те, що, можливо, є найтяжчим і найгіршим прикладом того, наскільки людська пихатість і самовпевненість спричинює темряву і злобу, і навіть смерть. Ми хочемо жити у світлі. Ми хочемо жити справедливим життям. Світлом і справедливістю для нас є Христос. Той, хто йде за Христом, поборює темряву і перемагає несправедливість. Той, хто
іде за ним і дозволяє йому себе просвітлювати, має перспективу життя вічного. Його ведуть не якісь ідеології, його веде саме життя, сам Бог. Тому сьогодні, дивлячись на сліпородженого, просимо Господа, щоб стежки нашого життя йшли у світлі і провадили нас за ним. Щоб він завжди був для нас світлом нашого життя, щоб ми вибирали його, а не когось іншого чи щось інше в тому житті, як провідника. Щоб, якщо і є в нашому житті яка темрява, вона була просвітлена Богом. Христос воскрес! Воістину воскрес!